Я втратив батьків, я втратив самих найближчих, найдорожчих людей. Це був мій дім, я тут виріс. А тепер от все, що від нього лишилося. Тут з народження. Цю хату ми з батьком будували. Тут кожен кирпичик, щонайменше, був 4 рази в мене в руках. Це все збудовано моїм батьком, моєю допомогою, допомогою родичів, всіх близьких, які допомагали строїти, тепер допомагають розбирати. Да, це моя бабуся тут була. Дедушка мій був тут, і, виходить, жінка моя була тут. Під завалами вона от в тій стороні була. Виходить, там кімната наша була. Я був на позиції якраз, то не знав. Ну, я чувствував вже, що щось не то. Щось не то случилось. Я вже дзвонив до всіх. Бабуся моя от мене, так скажемо, виховала з пільонок. Я був з нею їздив 13 років поспіль, виходить, на моря. Вона мене возила з дідом. Що я можу сказати? Не встиг я з ними попрощатися. Мама місцева, да, батько з Тарасинівського району. Липки, Старосинявський район, через дорогу вони жили там. Відколи родилися в селі цьому, так і знаємо, вони поїхав сюди на роботу і тут женився. Його мама мені крестна. Ми так розрішалися. Це сестра сьогодні позвонила, каже, що розбомбили десь там. А він, я знав, де він живе, Толя. А дружину як звали? Не знаю. Вони буває на пробу приїжджають. Тут жили тітя Валя і дід Толя Королькові. Вони вже як на пенсії, там тітя Валя вже якби не на роботу не ходила, а дід Толя ходив, він був охоронником десь там сутки через двоє, не знаю, десь ходив на роботу. Якби працювали, все жили нормально. Дуже гарні сусіди, ніяких питань про них не було. Завжди ми допомагали їм, вони нам. Тобто, якби в них був син Саша і син Женя.